Шановні колеги, продовжуємо роботу Українського кризового медіа-центру. Та теми наступного брифінгу – батарейки, здавайтеся, закривають волонтерську мережу та переходять на європейську модель збору батарейок. Наші спікери сьогодні – Любов Колосовська, голова руху «Батарейки, здавайтеся», Ігор Дембінський, заступник директора департаменту електромонтажного устаткування мережі «Епіцентр К», і Катерина Вірмєєва, піар-директор «Ватсонс Україна». Просимо. Раз, так. Працює. Доброго дня всім, хто сьогодні є в залі, хто дивиться нас онлайн. Мене звати Люба Колосовська, я голова організації «Батарейки, здавайтеся», і сьогоднішню нашу зустріч хочу розпочати з відповіді на запитання, а навіщо взагалі ми і всі небайдужі люди збирають батарейки. В 2018 році, от нещодавно, ми нашу організацію втілили спільно із університетом «Львівська політехніка» масштабне дослідження. Ми вирішили зрозуміти, що входить в склад сучасних батарейок, які використовує кожен із нас вдома, і як це насправді шкодить чи, можливо, не шкодить, бо були і такі думки у когось, довкіллю і людині. Наше дослідження тривало місяць. Ми взяли зразки 25 різних типових батарейок, найбільш популярних типів алкалінові і сольові, передали в Львівську політехніку. І там ми робили наступне. По-перше, спочатку міряли їх хімічний склад, а потім дивилися, як те, що земля забруднена батарейками, впливає на ріст живих організмів на ній, і, зокрема, тестували це на крес-салаті. Наше дослідження показало, і от зараз ці кадри під мікроскопом ви можете бачити, що тоді, коли земля забруднена батарейками, клітини живих організмів на ній перестають ділитися. Результати, які ми отримали, насправді доволі шокуючі ще тим, що в сучасних багатьох батарейках уже немає важких металів. Дехто думає, що через те, що їх там немає, вони вже перестають бути шкідливими, але насправді навіть ті компоненти, які є основним в них і входять туди, ми це бачимо наочно на дослідженні під мікроскопом, що вони здатні вбивати все живе. Колектив університету порахував масштаби цієї шкоди, і вони зійшлися на цифри 16 метрів квадратних. Ми також порахували її в метрах кубічних, але вирішили зійтися на метрах квадратних для того, щоб люди могли якось це співвіднести, можливо, з площею свого двору, з площею своєї дачі і так далі, що всього лише одна батарейка, типова, звичайна, може насправді мати такий шалений вплив на навколишнє середовище. Ці дані, які ми отримали, ще з більшою силою мотивують нас робити ту справу, яку ми почали робити 5 років тому. Зараз ми вже знаємо статистику, що тільки за білими цифрами в Україну ввозять близько 160 мільйонів штук батарейок на рік. І ви можете собі уявити, про яке забруднення взагалі йде мова, коли взяти до уваги цифри, що лише одна забруднює 16 квадратних метрів. Справа, яку почали ми 5 років тому, почалася просто як ініціатива з бажання трьох айтішників зробити землю чистіше. На той час був завод «Аргентум» у Львові, який казав про те, що можна здати їм батарейки безкоштовно на переробку, варто тільки об'єднати людей і організувати фактично збір. Ми подумали, що, о Боже, як все просто. Зробили класний дизайн, логотип, почали поширювати цей вірус по країні. Це у нас доволі добре виходило, тому що ми охопили буквально за 3 роки всі області України. Ми відкрили 1500 пунктів разом з волонтерами. Зібрали от на даний момент уже більше ніж 60 тонн. І все якби відбувалося начебто доволі добре до тих пір, поки не почалися усвідомлення, які заставили нас подорослішати. Перше полягало в тому, що завод «Аргентум» в 2016 році вже остаточно оголосив, що переробка батарейок збиткова, і за неї потрібно платити. Тобто ті ресурси, які ви можете продати, переробляючи батарейки, вони, будучи проданими на ринку, не окупають ті ресурси, які потрібні, щоб організувати цю переробку. І більше того, виявилося, ми просто цього не знали на момент, коли починали проєкт, що те, що відбувалося на «Аргентумі», це взагалі не була переробка батареїк такою, як вона є в Європі, наприклад. Бо переробка батареїк починається, по-перше, з їх сортування на 8 типів, да, і потребує спеціальної технології утилізації для кожного з цих типів. Цього всього не було на «Аргентумі», там просто робили експеримент, щоб виявити, наскільки це може бути економічно привабливо. Тобто, фактично, ми зрозуміли, що, а куди ж тепер відправляти всі ці батарейки, які ми збираємо? Ми впродовж 17
2015 року доволі детально вивчали інші пропозиції українських підприємств, в тому числі були як якісь фантазійні розробники, які думали про те, що це можна зробити за рахунок зміни технології прибутковим. Були і ті компанії, які сказали те ж саме, що Аргентум, що переробка батареїк потребує дотації, тому за неї потрібно платити. От, і саме тому ми якби почали думати, як це взагалі працює в Європі, дивитися, ну, що відбувається там. Наші дослідження в цьому напрямі показали, що всюди в Європі переробка батарейок дотаційна, тобто за неї платять виробники батарейок. От, на відміну від, це дуже важливо теж транслювати до суспільства правильні знання про це, що в Європі це не фінансує держава в жодному разі, це неправильно, неправильно те, що це відбувається із державного бюджету, в цей час це має бути пропорційно продажам батареїк. От скільки ми їх продали, пропорційно до цього, стільки маємо переробити. І в Європі переробку батареїк організовують їх виробники, а держава їх просто змушує це робити за законом. Да? Тобто вони закладають ці витрати в свої витрати і створюють чи організації розширеної відповідальності виробників оплачують збір і переробку батарейок. Для розуміння цифр, в Польщі наші сусідні, за даними наших колег, на одну тонну зібраних перероблених батарейок зазвичай виробник витрачає приблизно 675 євро. Тільки на одну тонну. Тобто, перерахувавши це в ті обсяги, які вони збирають, виходять мільйони євро в цій сфері, які витрачаються в Польщі, тому там є переробка батарейок, які не витрачаються в Україні, тому у нас її нема. Все дуже просто. І заводу з переробки батарейок в Україні немає не тому, що у нас немає технологій, погана держава чи ще якісь такі фантазійні причини. Її немає лише тому, що у нас немає оцієї системи, коли виробники батарейок платять за його роботу. І ми усвідомили, вивчаючи цей досвід, що немає смислу в Україні взагалі зараз мати завод по двом причинам. По-перше, немає цієї системи, хто заплатить за його роботу, но у нас мало батареїк дуже. Тобто, якщо взяти всі організації і компанії, не тільки нашу організацію, ще й ті компанії, які збирають, ми збираємо приблизно 100 тонн на рік. Нормальний завод з переробки батареїк в Європі починається з 3000 тонн на рік. Тобто, якщо ми зараз побудуємо завод в Україні, це буде означати, що нам доведеться цю вартість поділити, ну, цю маленьку кількість переробляти за дуже дорого. І тому ми зрозуміли, що правильно шукати це рішення в Європі зараз. Стратегічна ціль для України має полягати в тому, щоб зробити державну реформу. Тобто, от так само, як і в Європі, зробити так, щоб виробники почали об'єднуватися для переробки. Но справа в тому, що хоча текст законопроекту про батарейки написаний, ми теж брали участь в його створенні, прийняття такого законодавства за досвідом Європи, знову ж таки, візьме від 5 років. А у нас зараз є, як каже один європейський експерт, обтяжуюча обставина на складі, 60 тонн батарейок. І не тільки у нас. І ми маємо рухатися швидко, саме тому в той час, як ми беремо участь в впровадженні державної реформи, ми беремо також участь і просуваємо в цьому наша філософія, практичне рішення уже зараз. Воно полягає в тому, що, по-перше, ми обрали 2 заводи з переробки батареїк у Європі із 8 претендентів. Ми зупинилися на заводі Рекупіл в Польщі і Редукс у Німеччині по співвідношенню ціна, якість, комунікації і так далі. І зараз розпочали процедуру оформлення дозволу на вивезення туди наших батареїк. Тому що, насправді, ця процедура дуже важка, так просто ввести в Європу такі відходи, як батарейки, це не буває. Тобто 9 місяців вона триматиме ця процедура. І знаючи тепер уже вартість цього питання, ми розуміємо, що переробка тих батарейок, які зараз у нас накопичені на складах, обійдеться в більше ніж 3 мільйони гривень. І в той час, як ми шукаємо спонсорів і рішення для того, щоб переробити все, що ми зібрали уже зараз, в цьому році, в цьому місяці ми прийшли до доволі складного з одного боку, з іншого боку, єдиного можливого рішення, ми прийняли рішення змінити модель в рамках проєкту «Батарейки, здавайтеся». Ми в той час, як ми самі виросли з волонтерської мережі і були, в принципі, у її початку, ми вирішили, що зараз так продовжуватися далі не може. Ми маємо переходити на більш європейський підхід по збору батарейок і збирати їх в тих компаніях, які покриватимуть вартість переробки, так як це відбувається у Європі. Завдяки цьому ми зможемо не просто збирати батарейки з віддаленим можливістю переробити їх колись, а реально уже одразу оплачувати їх переробку
на дієвому заводі у Європі. Наші спроби відповісти на запитання, хто ж за це заплатить, почалися ще в 2016 році, коли ми вперше зібрали за стіл переговорів 8 імпортерів батарейок в Україні і запропонували їм, не чекаючи закону, створити таку систему, як працює у Європі, уже зараз в Україні. Нам знадобилося 2 роки для того, щоб пояснити, донести і мотивувати частину з них до конкретних дій. І ми вважаємо, що це безпрецедентний випадок і успіх, і, в принципі, демонстрація того, що в Україні є відповідальні компанії, які не чекають якоїсь вказівки зверху, а вже зараз починають робити зміни. Це те, що дві компанії, представники яких зараз сидять поряд зі мною, зрозуміли, що це також відповідає їх цінностям, і вони готові разом з нами втілити такі пілотні проекти, щоб в мережах «Епіцентр» та «Ватсенс» батарейки почали збиратися на переробку, і фінансувалася ця переробка із доходів з продажів чи інших бюджетів цих мереж і імпортерів, які там продаються. Детальніше про ці проекти колеги згодом після мене розкажуть. Но треба розуміти те, що ці пілотні проекти, які ми зараз готуємо і в 2019 році будемо втілювати, вони не врятують всю Україну від забруднення від батарейок. Вони покриють 2% в об'ємі тих батарейок, які ввозять в країну. Тобто зараз от в окремі контейнери в Україні така цифра, що збирається всього лише 1% батарейок. Це ще один доказ, що волонтерська мережа, до речі, неефективна в вирішенні цього питання. І поки що не переробляються. Да? От цей проєкт дозволить зробити так, щоб 2% збирались і перероблялись. Но ці дві мережі, вони не витягнуть карму всієї України. Якщо ми хочемо переробляти дійсно більше батарейок, дуже важливо, щоб більше відповідальних компаній приєднувалося до цього руху. І для цього, для того, щоб зробити можливість цього приєднання простішою, ми в цьому місяці запустили наш новий проєкт, який називається «Коробочки». Суть нашого проєкту – це теж нова модель. Вона полягає в тому, що будь-яка відповідальна компанія може замовити у нас коробочку для збору батарейок на 10 кілограмів спеціалізовану, у вартість якої входить переробка цих батарейок, вивезення цієї коробочки із офіса і внесок на реформу, на те, на ту роботу, яку втілює наш рух, для того, щоб переробка батарейок врешті-решт оплачувалася виробниками батарейок, ті пілотні проєкти і державні зміни, які ми просуваємо. Ми подаємо цей проєкт до компаній, до відповідальних організацій, пояснюючи його їм тим і їх вигоду, в тому числі тим, що це гарантована переробка батарейок, тому що багато організацій зараз знову ж таки збирають батарейки, але не розуміють, що з ними відбувається далі, не усвідомлюють, що дуже часто, якщо, наприклад, у нас на складі вони принаймні зберігаються в надійних бочках, є дуже багато організацій, які вони просто зникають в невідомому напрямку, і багато проєктів в компаніях, в торгових мережах в кінці ланцюжка оцього переробки не мають. Беручи участь в коробочках, компанія одразу має для себе закритим це питання, тому що ми уже в 2019 році будемо возити ці батарейки у Європу. Крім того, це спосіб для нас, коробочки, ще допомогти компаніям, допомагати школам. Бо зараз школи, багато шкіл збирали батарейки, вони не мають власної фінансової можливості здати їх на утилізацію за гроші. І встановлюючи коробочки із своїм логотипом в школи, компанії таким чином підтримують їх ініціативу, щоб вона не зупинялася позбавлення батарейок, і враховуючи те, що кожна коробочка брендована, це також реклама і для самої компанії. Можливо, запрацює навіть механіка те, що компанії будуть дарувати. Ми дуже віримо в те, що компанії будуть дарувати одна одній такі коробочки для того, щоб поширювати вірус соціальної відповідальності. Зараз ми запустили проєкт лише тиждень тому, але до нас вже приєдналися і висловили бажання і замовили коробочки 8 компаній. Для розуміння взагалі, хто це і що це за компанії, це, звичайно, айтішники, компанія «Промода», яка займається інтернет-рішеннями для організацій, «Індіго», HR-агенція рекрутингова, компанія «WorkUA», найбільший сайт з пошуку роботи в Україні, Grammarly, компанія, яка робить всесвітній сервіс по
перекладом і перевіркою орфографії. І взагалі ну, дуже приємно, що ці компанії працюють в Україні і бачать ну, свою роль в тому числі в тому, щоб робити, змінювати нашу країну на краще і робити свій внесок в це. Крім того, приєднуються теж дуже приємно, що компанії екологічного профілю, такі як Grain Power, які займаються експортом різних зернових культур з України, теж екологічно вирощених, продавці батарейок, невеличкі магазини приєднуються, і також наша компанія «Партнер екологічної інвестиції», разом з якою ми будемо вивозити батарейки за кордон як ліцензований перевізник. Вона буде зараз у нас, от в цей час, коли ми будемо вивозити батарейки. І навіть такі невеликі компанії, як MuSpace, Coworking у Львові, наприклад, теж приєднуються, і нам дуже приємно відчувати їх підтримку в цьому питанні. Так що ми сьогодні цих компаній 8, ми віримо в те, що їх може бути 100 і 200, і тільки так ми, власне кажучи, збережемо Україну чистою від забруднення. При цьому хочеться от всім те, щоб відбилася в свідомості оця фотографія. Це звалище несанкціоноване батареїк під Одесою у 2017 році, яке сфотографували активісти. Це якби обличчя взагалі ну, збору батареїк часто в Україні зараз, те, що вони збираються, а потім насправді нікуди не йдуть. І в цей момент хотілося б звернутися до мереж тих компаній, які збирають батарейки, в тому числі під своїми логотипами зараз, і рішення з переробки батарейки не мають. Ми дуже просимо їх приєднатися або до руху цивілізованого по тому, щоб оплачувати батарейки, відправляти їх на переробку, або припинити це робити і вводити людей в оману. Тому що нам в Фейсбуці, наприклад, дуже низка питань однакового смислу, люди не розуміють. Вони кажуть, так а навіщо вони поставили бокси, якщо вони не відправляють їх на переробку? Ну, от таке, якби, щире, просте питання людей, но, ну, отак, да? Люди навіть не можуть усвідомити, що хтось це може робити бездумно заради своєї реклами чи якось так, і не відправляти батарейки на переробку. Ми закликаємо компанії підходити відповідально, якщо ставляться бокси, забезпечувати переробку, або просто тоді не робити цього, бо це, ну, якби, обман, це ще гірше. От. Ми віримо в те, що цю проблему, вона дуже глобальна, її можна вирішити тільки разом, і запрошуємо всіх небайдужих людей приєднуватися до нас в форматі коробочок, в форматі... Наша організація ніколи не брала гранти, ми існуємо тільки на внески людей і компаній, налаштувати внесок на нашу діяльність, просто робити репости на Фейсбуці, ну а журналістам, звичайно, розказувати достовірну інформацію людям. Дякую вам, пізніше відповім на запитання, а зараз передам слово Ігорю. Здравствуйте всем. Я представляю компанию «Эпицентр К». Сейчас попытаюсь рассказать предысторию, как мы сюда попали, как познакомились с проектом «Батарейки, сдавайтесь». Где-то в 2012-2013 году в интернете и в печатных изданиях стали появляться статьи, в которых говорилось о вреде, который наносят непереработанные батарейки окружающей среде. Одновременно с этим начали появляться волонтерские организации, которые, как могли, пытались донести эту информацию общественности и пытались собирать эти батарейки. Ну, соответственно, куда их девать, они пока не знали, но верили в то, что скоро эта проблема разрешится и действительно будет куда сдавать. В тот же самый момент, где-то уже в 2013 году, в наши магазины стали обращаться покупатели с вопросом, а куда же нам сдавать использованные батарейки. Наша компания никогда не уходила от ответственности. Мы же продаем батарейки, соответственно, мы должны принимать использованные батарейки назад от наших покупателей. Мы начали искать пути решения этого вопроса. Провели ряд встреч с нашими поставщиками, импортерами, представителями производителей батареек. Один из производителей, представителей производителей батареек предложили нам разместить у себя боксы по сбору таких батареек. Работало это приблизительно так. Стояли брендированные боксы этого производителя. Все покупатели, любой желающий, мог прийти и отдать батарейки.
На боксах было написано, соответственно, что дальше батарейки будут перерабатываться, и в это все верили и мы, и компания, представитель производителя, так как они подписали контракт с компанией, которая якобы должна была отправлять данные батарейки в Европу на утилизацию. Соответственно, такая услуга была платной для нашего поставщика, представителя производителя. Так продолжалось приблизительно 2-2,5 года. Мы собирали батарейки, маркеты, когда накапливалось достаточное количество батареек, связывались с представителями производителя и отправляли данные опасные отходы, так их назовем, на склад представителям производителя, которые, в свою очередь, все эти батарейки отправляли компании, с которой был подписан договор. Ну, и верили в то, что действительно батарейки отправляются и утилизируются. Через некоторое время представители этой компании обратились к нам с вопросом, вернее, не так. Они пришли к нам и сказали, что сожалеют, но дальше принимать батарейки от нас они не смогут, потому как компания, которой они платили за отправку в Европу батарейки и дальнейшую утилизацию, она пропала. Когда они начали искать эту компанию, они уже потом узнали, что на самом деле батарейки никуда не отвозились, а дальнейшая судьба этих батареек никому не известна. Соответственно, мы в свою очередь прекратили массовый прием батареек на маркетах. Но это не значит, что мы отказывали покупателям в сдаче этих батареек. Мы убрали с проходных мест эти боксы. Но если покупатель хотел сдать батарейки, он мог оставить на информационном центре. Там стояли маленькие пластиковые ящички, куда эти батарейки собирались. Не на всех маркетах на самом деле был прекращен прием этих батареек. Многие маркеты, которые сумели договориться с местными волонтерскими организациями, продолжали собирать батарейки и отправлять на склад этих организаций, которые, в свою очередь, до сих пор надеются на то, что данный вопрос будет разрешен и им будет куда деть эти батарейки. Проблема на самом деле до сих пор не решена, и сейчас мы пытаемся вот решить эту проблему. В 2018 году с помощью одного из наших поставщиков, который поставляет нам батарейки, мы, соответственно, познакомились с этим проектом «Батарейки, сдавайтесь». Провели трехстороннюю встречу, где присутствовали непосредственно «Батарейки, сдавайтесь». Мы, как продавцы этого товара, и поставщики, импортеры, представители компаний-производителей. И на этой встрече мы договорились о том, что мы постараемся этот вопрос решить, договорились о каком-то пилотном проекте, когда попробуем хотя бы первый контейнер отправить, там 20-22 тонны. Этот проект мы собираемся запустить полномасштабно в феврале следующего года. Бюджет этого проекта будет формироваться с доходов нашей компании, с доходов компаний-поставщиков, ну и представителей компаний-производителей. Какие затраты предусматривает это? Ну, на какие затраты рассчитан бюджет? Это, естественно, изготовление этих боксов, их оформление рекламное. Там нужно обязательно указать всю информацию, чтобы покупатель мог ознакомиться и понимать, насколько это все опасно, и что, сдав батарейки здесь, они действительно будут утилизированы. Логистику, как с маркетов на общий склад, так и с этого склада потом перевозка в Европу и, соответственно, оплата утилизации этих батареек. Далее. Сейчас. Вы меня извините, у меня первый раз пресс-конференция, никогда ранее не участвовал, поэтому немножко что-то мог забыть. Да, как это будет происходить?
Ви, Юра, знаєте що? Ви розкажіть про свою мотивацію. Я просто от додам від себе те, що така позиція мережі, те, що ми вже продаємо батарейки, ми вже повинні їх приймати. Ви розумієте, це дуже круто, тому що це означає, що не чекаючи закону, не чекаючи знову ж таки якогось дива, люди вже роблять зараз ту європейську модель, якою ми всі чекаємо. Це те, що надихає нас рухатися далі і жити в цій країні. От, ну, Ігоре, як це мотивація сформувалася? Ну, мотивація одна – это ответственность перед общественностью, это понимание того, что когда-нибудь, если не нас, то наших детей, результат всей этой деятельности, ну, нас или детей в последующем настигнет. И мы подошли к этому вопросу так. В своем доме надо поддерживать чистоту. Соответственно, мы приложим максимум усилий, чтобы этот проект стартовал и далее развивался. Мы прекрасно понимаем, что только наших двух компаний, усилий наших двух компаний, очень мало, чтобы обеспечить утилизацию всех батареек использованных, которые у нас сейчас накопились на складах и которых будет становиться все больше и больше. Поэтому, соответственно, мы призываем и другие компании, которые в своем ассортименте имеют батарейки, присоединяться к данному проекту и не забывать, что это наша общая проблема, с ней нужно бороться. Дякую, Игорь. Тоді Каті передаю слово. Спасибо. Добрый день. Мы не первый год, не первый раз участвуем в пресс-конференции с организацией «Батарейки, сдавайтесь», но очень приятно, низкий поклон Любе и ее команде перед тем, что проблемы, они остаются, да, но идеи, какие-то новые решения всегда появляются, и мы стараемся, как можем, их поддерживать и участвовать. В частности, небольшая предыстория. Мы, сеть Watsons, начали собирать батарейки в 2013 году. Эта дата уже сегодня звучала, это у вас какая-то дата основания вашей организации была. Вот такое движение зародилось. Постепенно оно все было популярнее и популярнее среди наших клиентов. Это, кстати, вот даже не только клиенты наши, это просто все люди, которые интересуются, куда отправить использованные батарейки, они через какую-то свою сеть общения узнают, что можно их отправить в Watsons. Я об этом узнаю через мониторинг, который мы видим по своим упоминаниям. То есть куда батарейки? Вот в Watsons. Плюс это очень удобно для людей, потому что наши магазины, их более 400 по всей Украине. Очень удобно отправить куда-то, где рядом находится, да, пункт. Собственно, для этого и поэтому мы основали эту инициативу. Изначально мы отправляли батарейки, как и большинство волонтерских организаций, тех, кто собирает на завод Аргентум. Потом, как сказала Люба, оказалось, что он перестал их перерабатывать. Вот мы, соответственно, перестали туда эти батарейки отправлять. На данный момент у нас собранных батареек около 35 тонн. В бюджет корпоративной социальной ответственности заложена переработка на одном из заводов в Европе на следующий год. Запланировано. Вопрос дальнейшего, то есть мы продолжаем собирать батарейки, вопрос дальнейшей их переработки в текущих и будущих переговорах с нашими поставщиками батареек, которые представлены в нашей сети. Очень надеемся на плодотворность этих переговоров и сотрудничества. Спасибо. Наразі маємо час для запитань. Просимо підіймати руку та представлятися. Валерія Парпара, за київським часом, Суспільне телебачення. Якщо Європа вкладає в ціну батарейки її переробку, то чому ті батарейки, які йдуть до нас на експорт, значить, ми маємо додатково оплачувати за їхню переробку, коли вони будуть повертатися до Європи? Не зовсім так, все трішечки працює. Вони це роблять наступним чином. Тобто, дивіться, от Європа, беремо Європу. Виробник батарейок має зобов'язання зібрати в заданому році 40% свого імпорту. Тобто,
у них немає такого, що вони взяли і вклали якусь фіксовану суму в кожну батарейку і потім з цією сумою повезли в Україну. Це не так працює. Працює це так, що у них є, наприклад, зобов'язання зібрати 40% імпорту, і вони це перераховують кожну тонну, скільки їм треба євро витратити. І от ця загальна сума, як у цьому виробнику батареїк треба євро витратити, щоб зібрати, наприклад, в цій самій Польщі, да, вони це розподіляють самостійно, їм ніхто не каже, як і скільки. І вони кладуться на витрати свої. Вони розподіляються між тими батарейками, які продаються. І, до речі, тут така цікава штука, що це як пенсія працює. Тобто нові батарейки оплачують старих. Ну, і причому так, продається 100% батарейок, а переробляємо, наприклад, 40, да, в заданому році, ну, от в Європі так. І ці 40 розподіляються між 100 нових, які продали. І з кожним роком цей відсоток зростає. В Європі зараз 45. Ну, от за 15 років, просто для розуміння того, що ніде в світі реформи не відбуваються за чарівною паличкою, 15 років 45 от вони змогли відсотків добитися. Да? І воно розподіляється між ними. Тобто такого, що вони платять за Україну, немає в самій моделі розширеної відповідальності виробника. Ну, і якби, може, й добре, що її немає, тому що це ж неправильно, щоб Польща платила там за нас. Да? Тобто, так чи інакше, це нас питають, а я вивожу через кордон батарейки незаконно в Польщу, і, коротше, все у мене класно. Да? Ну, це теж неправильно. Да? Неправильно, що ми польська земля при цьому не дозбирає. Якщо ми хочемо збирати 100% батарейок в Україні, нам точно треба втілити цю модель. Здравствуйте, Ірина Любич, телеканал «Україна». Підкажіть, будь ласка, от у мене питання до всіх спікерів. Цікавить мене фінансова сторона соціальної відповідальності саме підприємств. Можливо, поділитися хоча б приблизними цифрами, оскільки це обходиться, про які бюджети ми говоримо, аби ви зібрані батарейки у ваших магазинах, так там всюди дає ці пункти збору, аби потім їх переслати за кордон і переробити. Тому що ми нещодавно спілкувалися з «Київкомунсервісом», у якого на складі вже понад 50 тонн, і вони розповідають, що насправді процес перевезення особисто для них, так, суб'єктивна точка зору, дуже складний. Скажіть, чи маєте ви складнощі з цим, аби домовитися з іноземними партнерами чи просто з іноземними заводами, які приймають такі, будуть приймати наші батарейки? І питання тоді в тому заключається, якщо ми візьмемося цими темпами, то чи є якісь приблизні хоча б терміни, коли ми зможемо хоча б трохи вивезти батареїк з нашої країни, тому що багато людей говорить про колосальні об'єми, які у нас зберігаються на складах? Напевно, я відповім на це запитання. Переробка батареїк з усім, з переробкою, з перевезенням, з попереднім зберіганням, обходиться від 55 гривень за кілограм. Тобто ви можете порахувати, скільки це буде коштувати мережі, в залежності від того, скільки вона збере. Епіцентр планує зібрати мінімум 20 тонн в наступному році, Ватсонс планує переробити 35 тонн в наступному році. Тобто ви можете перерахувати в одному кілограмі 50 батарейок, от, ну так, якщо хочеться погратися з цифрами, тобто скільки це буде. Ці 55 гривень кілограм, тобто туди все входить, дійсно, переробка батарейок в цій статті не найбільша, а багато тягне перевезення. Ну, тобто, ліцензовані машини по міжнародній конвенції АДР, тара, яка теж дуже спеціальним чином закупається, у неї там термін використання не більше 5 років, документи і так далі, но це все одно значно дешевше, ніж якби це зараз було в Україні. У нас є прекрасний прецедент заводу з переробки батарейок в Росії. От можемо подивитися їх приклад. У них є один завод, і у них виходить 1500 євро за тонну переробка, наприклад, на одному з заводів, за рахунок того, що батарейок дуже мало, системи немає, і якість взагалі під питанням цього заводу, наскільки він якісно переробляє. Тому в принципі, це все одно дешевше і правильніше, ніж якби це зараз було у нас. Інша справа, що коли ми будемо багато батареїк вивозити за кордон, як оптимізація, український бізнес прийде сам, щоб економити кошти українським виробникам. Тобто,
з'явиться спочатку, ну, скоріше за все, сортувальна лінія тут на місці, яка дозволить їх розподіляти. І, можливо, найбільш типові типи далі тут переробляти. Но треба розуміти, що залишаться такі типи, як, наприклад, кадмієві акумулятори. Це, ну, кадмій – це просто отрута високого порядку. Ми навіть отут в цифрі 16 метрів квадратних, ми кадмій спеціально не міряли, бо там буде зашкал. Ми просто брали найтиповіші. Но є рідкісні дуже шкідливі типи – кадмієві, ртутні. І їх в Україні точно буде недоцільно, бо їх не дуже багато, але шкода від їх переробки буде жахливою, якщо тут завод побудувати. І, ну, враховуючи те, як у нас норми дотримуються. Тому деякі типи точно треба завжди в Європу відправляти, і цей досвід відправки в Європу, він точно потрібен. Ну, точно. Просто що деякі типи пізніше будуть у нас перероблятися. Стосовно часу, наша амбіція в 2019 році відправити щонайменше дві машини. Ну, тобто, якщо дивитися на ті цифри, які називають мережі, і якщо класно зайде проєкт коробочки зараз, і багато компаній приєднається, може це і три буде. Ну, якби хотілося б, будемо намагатися ставити реалістичні цілі, дві машини 20-тонні. Ми спеціально два заводи вибрали для того, щоб вживу потестувати, як вони взагалі. Ну, тобто, як піде співпраця. І далі ми вже виберемо, з ким ми будемо працювати на довгостроковій перспективі – з Німеччиною чи з Польщею. Наша ціль – це саме наступний рік. Стосовно ситуації з «Київкомандсервісом», я її теж прокоментую. З одного боку, так само, як і у нас, в принципі, в волонтерській мережі ініціатива благородна, да, збирати батарейки, але фінансової відповіді на те, як їх переробляти, у них немає, тому що це некоректно робити це з бюджету. Я поясню зараз, чому це некоректно. Уявіть собі двох громадян України. Перший громадянин – це, скажімо, я, не знаю, яка не купувала батарейки, скажімо, уже рік. Да? Другий громадянин – це молода мама, яка зараз у неї народилася дитина, і вона купила уже 30 батарейок там, за цей рік. Чому я маю, сплачуючи податки в бюджет, платити за переробку тих батарейок, які ця молода мама купила? Це неправильно. Ну, тобто, переробка батарейок має бути пропорційна їх використанню. І тому довгостроковий сценарій переробляти це з бюджету, він не життєздатний. Крім того, треба розуміти, що чому він ще не життєздатний, тому що він, можливо, спрацює в іграшкових масштабах. Коли ці масштаби досягнуть 3250 тонн на рік, враховуючи вартість переробки. Ну, у нас же ж в бюджеті є ще інші питання, які треба вирішувати. Да? Це ж не тільки про батарейки історія, так те ж саме стосується всіх відходів. Упаковки, ламп там, і так далі. Да? Тому це має бути відбуватися все ж таки, як в Європі, на рівні мереж. І далі, щоб ви розуміли, як муніципальні проєкти по збору батарейок працюють за кордоном. Тобто там теж муніципалітети беруть участь і комунальні підприємства беруть участь, але виключно за домовленістю з виробника і на дотації від виробників. Тобто, наприклад, муніципалітет, ми їздили, дивилися досвід іспанської організації, наприклад, муніципалітет Валенсії, він отримує від виробників дотації на те, щоб встановлювати пункти збору батарейок там на зупинках, в публічних місцях. Но, знову ж таки, виробник вирішує, робити це чи ні, бо може виявитися, що ефективніше збирати в магазинах чи в школах, наприклад, ніж на вуличних контейнерах. Да? Тому тут, ну, питання таке, що з одного боку, якби можна ж їх зрозуміти, вони ж хотіли як краще, но стратегічно найкрутіший, найправильніший сценарій – це збір в компаніях, які покривають вартість переробки. Ще запитання, будь ласка. Добрий день, мене звати Андрій, представляю компанію «Укрбіоекологія». Ми ліцензіати от аналогічної теми по батарейкам. Значить, смотрите, ми пробіжали ту історію, все, що ви розказали. И были на транскордон, пытались зайти. Значит, ситуация в следующем, что рекупил на сегодняшний день, перерабатывает батарейки, вы правильно сказали, 680 до 700 евро за тонну, там с сортировкой и так дальше. Это затраты вместе с логистикой и со всем. Рыночная цена сегодня мы принимаем на утилизацию, это 800 евро за тонну. Так вот вопрос в следующем, производители какую часть этой себестоимости готовы покрывать? Потому что для бизнеса экономически невыгодно за 90 долларов или там евро на тонне, вот это переворачивать эти тонны, машины, фуры и все остальное.
Ви можете зв'язатися з нами, і ми розглянемо вас як претендента, якщо вам цікаво для вивезення. Тобто розкажемо більше про те, наприклад, як ми працюємо зараз з екологічними інвестиціями. Якщо ви можете запропонувати для України більш економічне рішення, тобто, щоб і ваша вигода в цьому була, наприклад, і ми могли вивозити, тоді, можливо, ми теж розглянемо вас як одну із компаній, яка вивозить. От. Тобто треба дивитися на ті цифри, які ви запропонуєте. А у вас є договір з рекупіл? Ви бачили його взагалі? Так, да, звичайно. І як там є такий пункт, що якщо ви не довозите повністю все заявлене ножом, 70% ви повинні розмістити. Ви читали такий пункт? От прямо конкретно зараз я не скажу, бо у нас в команді саме узгодженням договору займається моя колега. Можемо відповісти на це запитання от після конференції, я вас з нею зв'яжу. Конкретно і це ще питання. Смотрите момент, що для Транскордона ми повинні заявити определенне кількість батареек, і ні кілограма більше, ні менше, тобто ми повинні вивозити. А як ми можемо гарантувати, скільки ми їх заберемо в течение року? Ну, тут ми трішки я не згодна в тому плані, що для Транскордону можна заявити більше, але не вивезти їх. Ну, тобто ви можете собі задекларувати, що ви вивезете стільки, а вивезти менше. Менше. Да. Менше вивезти. Ну, тобто в цьому ж немає проблеми. Просто в тому об'ємі, котором у нас є, це ноль робота. Ну, а ми ж просто роботи ніхто не хоче. Я вас абсолютно точно в цьому розумію. І це те питання, що ринок цей з'явиться, і вигода ваша, в тому числі, і компаній, тоді, коли з'явиться оця система. Ну, тобто, бо, знову ж таки, причина, чому в Європі працює збір і переробка сміття, це не те, що європейці більш відповідальні люди. Це те, що там є економіка, яка робить вигідним, це в тому числі для бізнесу, який перевезенням займається оператори відходів і переробники теж. Тому, да, це зараз дуже важко. Ну, тобто, насправді, ви праві в тому, що там... Якої саме вартості? Ціни переробки на 680 євро. Все, що стосується ціни переробки, я вам назвала цифру 55 гривень кілограм. От можете перерахувати це в тони. Переробник в наших проєктах буде покривати всю цю вартість. Бо у нас немає інших джерел доходів. Ну, тобто, ми не комерційна організація, виробник. От на той обсяг, який ми задекларували, наприклад, 20 тонн там в епіцентрі, да, 35 у Ватсенсі, виробник покриватиме повністю переробку. Но ви можете звернутися до нас, і ми поговоримо теж з вами. Тобто, ми відкриті, і це правильно і класно, коли є багато компаній, яким це цікаво. Можливо, разом з вами, і в тому числі ваші батарейки ми вивеземо в 2019 році. У нас все готово. Ми добіжали до Транскордону, угу. Ну, я з вами повністю згодна, що з фінансової точки зору, поки в Україні немає моделі, для компаній це не дуже вигідно, бо немає цієї системи. Але тільки створюючи ці прецеденти, в тому числі працюючи з мінімальною маржею для компаній, які вивозять, у нас ну, виходить хоча б якісь кейси показати. Це, ну, вас можна зрозуміти. Да. Ще запитання, колеги? Якщо запитань більше немає, дуже дякуємо всім за увагу, дякуємо за корисну інформацію. І запрошуємо всіх журналістів, якщо питання якісь виникли, звертатися до нас. Сьогодні ми плануємо візит на наш склад для тих журналістів, яким цікаво побачити вживу, як зараз зберігаються батарейки, да, показати ну, додаткову картинку взагалі того, що відбувається. І ми відкриті далі до ваших питань, тому що, знову ж таки, немає такого, що одні батарейки здавайтеся, все пофіксять. Да? Тобто тут тільки об'єднанням всіх зусиль, журналістів, компаній і те, що дає нам сили так довго уже насправді з цим боротися, да? Це саме те, що люди нас підтримують. Що ми відчуваємо, що ми не одні. Це дуже важливо і дякуємо ми всім за це. Дякую. Дякую.